Урочистість Благовіщення Господнього у Ворзелі посвятили храм блаженого Йоанна Павла ІІ. На початку священики і вірні увійшли процесією у нову церкву, де розпочалася свята меса. У месі взяли участь архієпископ Петро Мальчук, єпископи Ян Порвінський та Віталій Скоморовський. Були присутні представники влади та гості з Німеччини. Проповідь виголосив апостольський адміністратор Луцької дієцезії єпископ Станіслав Широкорадюк. Три брати і сестри, ми освячимо сьогодні цю прекрасну будівлю, церкву. Її краса свідчить про те, що тільки життя з Богом є чудове і таке гарне, гармонійне, як ця святиня. Її будова стала можливою тільки завдяки жертовності віруючих людей, католиків, наших співбратів і друзів з Німеччини, з Австрії, з Польщі, Америки і навіть з Ліхтенштайну. Дякуючи також і нашим парафіянам з Ворзеля, котрі теж дуже жертовно підтримали цю будову, незважаючи на непрості умови свого життя, на свої труднощі, підкреслюю, дуже активно підтримали цю будову. Це свідчило, як направди парафіяни хотіли мати цю святиню. А головне, що цей храм завжди залишиться видимим знаком Божої присутності тут, у цьому містечку, у Ворзелі. Він завжди буде відкритий для кожної людини, котра захоче знайти Ісуса Христа на своїй життєвій дорозі, щоб його слухати і бачити. Тут зможуть віднайти і зміцнити свою віру ціле людське покоління, отримувати святі таїнства та освячуючу благодать, і через неї завжди зміцнювати свої духовні та фізичні сили, які так потрібні в нашому сучасному житті. Літургія супроводжувалася спеціальними обрядами освячення храму. Як входили до храму, є ця вступна молитва, де освячується вода. Пригадує те, що перше – це таїнство Святе Хрещення, з якого ми народжуємося, дитина стає тоді повністю дитиною Божою, і це є таїнство, яке від самого початку. І тому на початку було це покроплення водою, пізніше ці стіни, знак приналежності до Христа. І те, що коли єпископ уже мазається святим хризмом, це миро, яке освячується Великий Четвер, і пізніше храм, коли сьогодні освячувався, також мазати цей жертовник, цей вівтар, на якому складається пресвята жертва. Це центральне головне місце, де в всьому храмі, де щоденно кожен священник складає жертву Богові, як перепрошення за гріхи і благання про благословення для цілого людства. І те, що ті пізніше стіни, які також вже помазуються тим цим єлеєм, щоб це будівля, це видимий знак Божої присутності була в людських серцях. Всі люди, котрі будуть приходити сюди молитися, щоб отримали ті благодаті, які щиро Бога просять. Після усіх обрядів на вівтарі храму відправили першу Євхаристію. Храм збудували за 3 роки, але парафіяни чекали на нього набагато довше. Насправді цей храм є дійсно дуже довгоочікуваний для нас, адже ми вже 3 роки його будуємо, нарешті збудували, але чекаємо на нього набагато довше. Якби десь більше ніж 10 років ми чекали на свій храм, чекали на своє місце, якби тут у Ворзелі. Сьогоднішній день є чимось надзвичайним для мене особисто, тому що ці люди, ці гості і взагалі сама подія є надзвичайно важливою для нас. І маємо надію, що цей храм буде розвиватися, надалі наша спільнота буде зростати і це все буде дійсно на славу Божу. Будівництво склалося напрочуд дуже легко. З допомогою Святого Духа, молитвами парафіян, допомогою, хто чим міг, працею. За 3 роки побудувати такий храм – це дуже велика благодать. Це моє дуже велике свято, бо хоч є тут рік в цій спільноті парафіальній, і те, що, правді, це мій
Це і другий храм, який я участвую в цьому будівництві, але перший, який був освячений вже тут як настоятель тут цієї парафії Блаженного Іоанна Павла ІІ.